На жаль, маємо іще одну загибель дитини на Київщині. Жінка накинулася із ножем на власну дочку. Дівчинці було всього 3 місяці. Спершу матір по-живому відтяла їй одну ніжку, потім взялася за другу. Батько зарадити біді намагався, проте не встиг. Дітовбивця наразі затримана. На жінку очікує психіатрична експертиза. У селі Березна, це Київська область, матір вбила свою дитину. При цьому скоїла це із особливою жорстокістю. 3-місячній дівчинці жінка ножем відтяла спочатку ліву ніжку, а потім взялася за праву. На дитячі крики із сусідньої кімнати вибіг батько, але було вже надто пізно. Дитина стікала кров'ю і ледь дихала. Чоловік, звісно, спробував зупинити кровотечу і навіть штучне дихання робив. Але все було марним. Дівчинка померла дорогою до лікарні. Я побачив тільки праву, що вже до кості. Ну, артерію вже перерізали. Я взяв дитину в охапку, положив на другий диван, визвав скору. Ну, дитина вже єлі-єлі дихала. Сім'я Козленків з тих родин, які не можна назвати неблагополучними. Люди жили хоч і небагато, проте мирно і у злагоді. 3 місяці тому у подружжя народилася вже 3-я дитина. З тих пір у матері почалися проблеми зі здоров'ям. Раз по раз ставалися приступи епілепсії. Машу родила, в неї убільшились, більше, частіше стали ці приступи. Напередодні сім'я зарізала козу. Люди вважають, що саме це могло спричинити неадекватну поведінку жінки. І він заходить, а вона вже стоїть коло тієї дитинки і держить таку за ножку і ножом. Ріже ножом. Да. Неї зациклилось, тому що вона як її кидає, вона тоді часа 2-3, вона не може війти в себе. Вона отак нічого не зображає, вона отак ходить, вона не знає, що. Ну, людина не в адекваті. На сьогодні були заплановані хрестини дівчинки, проте замість свята у родини похорон. Вона була, як навіть насвариться на будь-яку дитину, потім обертається і сама плаче. А що бить, вона ніколи. Із жінкою нині працюють слідчі. Дітовбивці буде призначена психіатрична експертиза. Міліція вже відкрила кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу, це навмисне вбивство. І мати знаходиться зараз під вартою. Нам буде призначено ряд експертиз, в тому числі і психіатрична експертиза. Жінці 34 роки. Їй загрожує від 15 років під вартою до довічного ув'язнення. Рідні та сусіди не вірять у навмисні дії матері, тому обіцяють захищати її у суді.